Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Пожежа у приватному будинку директорки обласного художнього музею Тетяни Ткаченко порушила питання справності міських гідрантів. Як з'ясувалося, гідранти, які знаходилися найближче до дому на відстані 500 метрів, були несправними і доводилося їздити за водою на відстань понад 1 кілометр. Можливості прокласти рукавну лінію і швидше ліквідувати пожежу теж не було. Ось що Тетяна написала у Фейсбук. Щодо нестачі тимчасової відсутності води прослухали усі записи, з яких чути підтвердження несправності гідрантів, які знаходяться найближче. Також, що друга машина під'їхала трохи з затримкою та був втрачений час, бо їй заважав розміщений біля сусідньої будівлі кран. Підтвердили, що пожежні рукави, якісні австрійські, а не дешеві китайські, були пошкодженими від скла, яке вилітало з вікон, і потрібен був час на їх заміну, що рятувальники робили. Головне, що жоден вогнеборець не загинув, бо пережити пожежу можливо, а смерть інших на пожежі власного будинку ні. Валерій Жилін, начальник Кіровоградського міськрайонного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій в нашій студії. Добрий вечір, дякую, що прийшли. Добрий вечір. Ми говоримо про те, чому у місті не працюють гідранти. Ми дізнаємося, скільки таких гідрантів не працює, хто за це відповідає і наскільки вони важливі в процесі ліквідації пожежі у 2018 році. Валерій Петрович, 500, більше ніж 500 гідрантів у Кропивницькому, і сьогодні з них не працює близько 300. Чи відома вам ця статистика? Чому не працює рівно стільки гідрантів, а не менше, не 5, не 10? Ну і, мабуть, найголовніше питання, хто за це відповідає? Ну, статистика відома, і ми можемо сказати про те, що щороку нашою службою спільно з ОКВП Дніпро-Кіровоград проводяться перевірки стану пожежних гідрантів. Для цього на весняно-літній період та осінньо-зимовий організовуються спеціальні комісії, які здійснюють об'їзд всіх гідрантів, які є на обліку в місті, і перевіряється їх технічний стан. Відповідно до результатів перевірки складаються відповідні документи, інформація направляється керівникам, в даному випадку це ОКВП Дніпро-Кіровоград, також до органів місцевої влади, в тому числі і до міської нашої ради. Надалі ці питання розглядаються також і комісією міською комісією техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і приймаються відповідні рішення. Ситуація з цими гідрантами склалась на протязі значного терміну, і до цього мали відношення не тільки ті організації, які експлуатують, а й ті організації, які здійснюють свою господарську діяльність в місті. Ну, якщо ми будемо говорити про те, що в певний період, в певні роки інтенсивно відбувався ремонт проїзних шляхів, то деякі гідранти були, кажучи простою мовою, закатані в асфальт. Деякі були нерадивими господарями і мешканцями міста, закидані сміттям. Тобто людина проводила в себе вдома ремонт і вирішила, що їй не потрібно думати, де діти цей мусор. А вона взяла і накидала в люк пожежного гідранта цеглу биту і все інше, і таким чином привела його в непрацездатний стан. А кажуть, що кожного року, там восени і навесні, гідранти мають перевірятися на спроможність подавати воду. Не просто подивитись, що він на місці, а включити його, випробувати. Так, я ж так і сказав, що щороку двічі проводяться практичні перевірки. Тобто ця комісія виїжджає на автомобілі за обладнанням, встановлює колонку на кожен гідрант і перевіряє його працездатність шляхом пуску води і актує всі ці результати. Тому дійсно така інформація підтверджена, їхній стан з обох боків засвідчений і нашої служби, і ОКВП Дніпро-Кіровоград. Тому якби відповідальність ми розуміємо завжди на балансоутримувачі, як ви задавали питання, я повинен сказати. Але це питання більше хвилює нашу службу, тому що нам користуватися цими гідрантами, якщо виникають масштабні пожежі або пожежі, де потрібно додатково залучити пожежну техніку, яка буде встановлена на пожежний гідрант. Тому ми цим більше опікуємось і були ініціаторами звернення до міської влади, до міського голови. В тому числі одночасно з нами було звернення і ОКВП Дніпро-Кіровоград, був лист за підписом генерального директора Ілика Романа Ігоровича. І всі разом, звернувшись до влади, отримали розуміння, підтримку, що ситуація далі не може так розвиватися, як вона мала місце раніше. І вперше за багато років, дійсно, за підтримки депутатського корпусу міста, це питання було винесено на розгляд сесії,
і були виділені кошти на придбання нових пожежних гідрантів в сумі 700 тисяч гривень в минулому році. Ці гідранти були відповідним чином закуплені по процедурі управлінням з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Кропивницької міської ради і потім передані до ОКВП Дніпро-Кіровоград для подальшої їх установки. Також було спільно опрацьовано і розроблено в першу чергу ОКВП Дніпро-Кіровоград електронну карту пожежних гідрантів міста, тобто зображено всі мережі, які є, і всі існуючі гідранти, які на них відображені. І ця карта є у вас в користуванні? Так, ця карта була передана нашим диспетчерам. На кожному пункту зв'язку пожежної частини є така карта. Також вона є у нашого диспетчера, тобто двох диспетчерів, які чергують на оперативно-координаційному відділі, а також в оперативно-координаційному центрі обласного управління. Тобто, я так розумію, при кожному виклику рахунок, пожежний розрахунок, який виїжджає на пожежу, Тетяна Ткаченко, вони знали, що там працює, що не працює, які засоби потрібні для гасіння тієї чи іншої пожежі. Тобто потрібен там гідрант чи не потрібен? При кожному виклику, поки слідує підрозділ до місця виклику, диспетчерська служба надає інформацію керівнику, який йде на чолі підрозділу, про наявність зовнішніх джерел протипожежного водопостачання. Це і пожежних гідрантів, також це може бути якась пожежна водойма, яка також може бути розміщена поряд, може бути природна, може бути штучна на якомусь об'єкті, який мав би мати такі джерела зовнішнього протипожежного водопостачання. Тому ця інформація є, але вже прибуваючи на місце пожежі, керівник гасіння пожежі визначається в потребі використання пожежних гідрантів, потім одночасно виїжджає на місце виклику старший помічник начальника зміни оперативно-координаційного центру нашого обласного управління, який також очолює керівництво гасінням пожежі, і вони визначаються в потребі установки техніки на гідранти або ж залучення додаткових сил і засобів, якщо в цьому є потреба. Вони в цьому не обмежені, тобто не обов'язково потрібно об'явити підвищений номер виклику і використовувати всю техніку за підвищеним номером викликом. А за потреби вони можуть залучити додаткову сили і засоби, які було залучено для того, щоб забезпечити безперебійну подачу води. Кілька років тому вас не чули фактично в місті, там всі причетні служби, там міське управління з надзвичайних ситуацій. Кілька років поспіль половина гідрантів у Кропивницькому була і залишається поки що у неробочому стані. Це певним чином скоригувало ваші реакції на пожежі, як алгоритм дії? Тобто не одна машина, наприклад, а дві, якщо це приватний сектор і там точно немає цих гідрантів. Чи враховували ви в своїй роботі? Виходячи з досвіду, який вже був неодночасно і неодноразово використаний, то ми завжди виїжджали на пожежу відповідно до розкладу виїздів, який затверджений відповідним чином з урахуванням забудови міста, важливості і значення об'єктів, на які виїжджають підрозділи. Виходячи з цього, завжди приймаються рішення і керівником гасіння пожежі, це, тобто начальником караула або командиром відділення, який виїжджає на чолі підрозділу. А далі вже, як я вже сказав, це буде помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру. А далі інші керівники, які прибувають і очолюють гасіння пожежі в залежності від того, як вона розвивається. Цей досвід мав місце дуже в багатьох випадках, можу сказати, як приклад, пожежа там біля або на ринку Черемушки. Був випадок, коли гідрант вважався несправним, на ньому було встановлено ларьок торговий. І коли виникла пожежа, була потреба прокласти лінію і забезпечити безперебійну подачу води, то цей ларьок не зовсім накрив гідрант і люк, а частково. Була можливість все-таки підняти люк, відкрили його не завдяки колонки, бо не було можливості її накрутити і забезпечити забор автомобілем через насос, через колонку. Але була можливість відкрити ключом, який ми використовуємо для того, щоб перевірити ці джерела протипожежного водопостачання, як скажемо, для того, щоб пришвидшити і впевнитись в тому, що ми станемо на неісправний гідрант. Відкрили ключом, заповнили колодязь водою і використали як штучну водойму, з якої забрали за допомогою смоктуючої сітки, поставили машину на водойму, грубо кажучи, умовно, на штучну, яку ми створили, заповнивши колодязь. І таким чином здійснили гасіння пожежі. Тому тут в кожному випадку відбувається по-різному ситуація. І наперед сказати, що опрацьовуються всі питання. Після кожної пожежі проводиться розбір і визначаються на майбутнє
найкращі шляхи гасіння пожежі. Тому і в даному випадку проводиться розбір пожежі з кожним караулом, доводиться інформація до кожного керівника і напрацьовуються дії, направлені на покращення ефективності нашої роботи. Про те, що у міськвиконкомі знають про цю проблему, ну, по-перше, свідчить той факт, що, в принципі, виділили кошти 700 тисяч гривень на придбання 200 нових гідрантів, про це трошки пізніше. Ну, і там навіть є ось така програма, ми її знайшли, у цієї програми є ім'я та прізвище, на сайті міськради ми знайшли програму запобігання надзвичайним ситуаціям та ліквідації їх наслідків на 16-18 роки. Ось на четвертому місці серед там купи проблем названо і проблему нашої програми. Проведення невідкладних ремонтних робіт, захисних споруд комунальної форми власності та утримання їх постійної готовності до використання за призначенням. Підпис Сергія Коваленко, начальника міського управління з надзвичайних ситуацій. На жаль, в коментарі нашій програмі пан Коваленко не знайшов можливості надати якусь ґрунтовну і зрозумілу для нас відповідь, переадресувавши натомість до міського водоканалу. Тому давайте послухаємо, що з цього приводу сказала Валентина Девичук, директор Кропивницького водопровідно-каналізаційного господарства. На балансі нашого підприємства на мережі встановлено 589 пожежних гідрантів. Із них не працюючих 302 пожежні гідранти. Згідно рішення міської ради, було придбано 200 пожежних гідрантів, які також рішення міської ради 1574 від 29 березня передані нам нашому підприємству. Після цього нам було складено графік на ці заміну 200 пожежних гідрантів, і до листопада місяця включно ми їх маємо замінити. На сьогоднішній день згідно графіку ми замінили в мікрорайоні Лавецьківка, селище Мороз'їзді, Стара Балашівка, тобто там, де приватний сектор, де не були непрацюючі пожежні гідранти, ми їх замінили. Справа в тому, що для того, щоб замінити повністю на новий, необхідно відключити водопостачання в даному мікрорайоні. І ми підбираємо, якщо є такі якісь планові чи аварійні роботи, які необхідно робити з відключенням, паралельно з цим робимо заміни пожежних гідрантів. До листопада місяця 200 нових гідрантів. За вашими словами, ще 80, здається, буде встановлено вже по іншій програмі. Фактично, за неповний рік ця проблема буде ліквідована. Я сподіваюся, що так. І маю сказати, що дійсно вже було розглянуто на сесії, і на цей рік передбачається виділення 300 тисяч гривень. В залежності від того, які будуть ціни на момент закупки, буде придбано десь близько 70-80 гідрантів, які також планується передати аналогічним шляхом, як було передано 200, для використання водоканалом і установки на мережах міста. Як пані Давичук сказала, єдина складність в цьому процесі, в процесі заміни гідрантів на нові чи не працюючи на працюючі, це в тому, що треба відключати мережу від водопостачання, ну, тобто цілі мікрорайони, і відповідно це потребує певної програми. Давайте подивимось, за скільки часу чи скільки часу потрібно пожежному розрахунку для того, щоб під'єднати рукави до пожежного гідранту, а потім поговоримо, на що це впливає. До виконання нормативу 5.1 руш. Менш 30 секунд. Я не знаю, який норматив, яка цифра там на відмінно від відповідно всіх розрахунків. Наскільки це важлива річ сьогодні мати гідрант під час тушіння гасіння пожежі? Тобто все робиться дуже швидко. Менше 30 секунд під'єднатися до системи. Ну, з моменту зупинки машини, я так розумію, і яка знаходиться біля цього гідранту. Ну, я єдине можу додати, що цей норматив не стосувався безпосередньої установки гідранта на джерело. Тобто він був умовно поставлений на поверхню. Якщо всі це замітили, то я маю на це звернути увагу, бо скажуть, що ми умовно
скоротили час. Але якщо правильно все зробити, тобто ще додатково необхідно виконати роботу по накручуванню гідранта на стоях. А все інше, те, що ми бачили, відбувається в реальному часу і за такий час, як ми побачили. Ну, додати певні там секунди, які потрібно людині, яка виконує цей норматив. Надалі, якщо вже гідрант встановлений, машина приєднана і прокладена магістральна лінія, то ми можемо забезпечити безперебійну подачу води для гасіння. Що це дасть? Це дасть ефективність гасіння пожежі і дасть можливість погасити її в найкоротший час. Все буде залежати від того, яких масштабів досягає пожежа. Пожежа може мати такі масштаби, що одного пожежного гідранта буде недостатньо, тоді необхідно встановити ще додатково декілька автомобілів, прокласти магістральні лінії, встановити розгалудження, від них вже прокласти робочі лінії, забезпечити гасіння. Тобто це комплекс заходів, який необхідно виконувати в залежності від того, на якому об'єкті виникла пожежа, як вона розвивається. І наперед це все запрограмувати або визначити неможливо. Тому для цього ми на великих об'єктах, де таким чином необхідно гасити пожежі, проводимо навчання, вивчення об'єктів. У нас кожен год, і от сьогодні також начальник управління представив, приходять випускники наших вищих... 12 чи 15 нових лейтенантів служби. Так, точно, служби. Вищих навчальних закладів. І для того, коли ці люди приступають до виконання обов'язків, починають чергувати. Ми спілкуємося з керівниками всіх наших великих об'єктів, які є в місті, об'єктів з масовим перебуванням людей, об'єктів, де є вибухопожежонебезпечна категорія виробництва, і проводимо такі практичні заняття, які заключаються в тому, що ми прибуваємо загальним складом всіх офіцерів, які задіюються до гасіння пожеж в місті, вивчаємо цей об'єкт. Керівник об'єкта розповідає або відповідальна особа за пожежну і техногенну безпеку об'єкта характеристику виробництва, розповідає, де знаходиться трансформаторна підстанція, де знаходиться чергова зміна енергетики, електрики, які можуть обезточити об'єкт для того, щоб забезпечити безпеку наших людей при гасінні пожежі. Показуємо кожен гідрант, обходимо, практичні дії проводимо, тобто дається вводна. Але це ви говорите про складні об'єкти, підприємства. Так, якщо говорити про квартири, про садиби, про приватні будинки. Який відсоток пожеж в цьому секторі нерухомості громадян тушиться за допомогою гідрантів? Тобто, як часто треба взагалі використовувати гідранти? Чи ви використовуєте в своїй практиці? 20-30%, не більше. Ми маємо можливість завдяки тому, що нам дали вже нову техніку, яка вже вивозить дещо більше води. Вона вивозить 4 тони зараз води. І ця техніка, як ви бачили, там і показували всі, бачили по місту, вона проїжджала після того, як ми отримали. Це нова техніка, більш сучасна, в якої насоси вже подають. Наші насоси, які на ЗІЛАК стоять, подавали 40 літрів в секунду, тут 60 літрів в секунду. І якщо саме головне, ми повинні розуміти і знати, що в будь-якому домоволодінні приватному власник відповідає за пожежну безпеку його власності. І в першу чергу так, як він до неї відноситься, як він дотримується вимог, таким чином він буде експлуатувати цю будівлю. Тому там все залежить від того, от в даному випадку, коли людина виявила пожежу, як вона повідомила, яку інформацію подала. Користуючись нагодою, хочу сказати, що для нас важливо знати, чи інтенсивне горіння, чи є якісь люди знаходяться в осередку, чи є там діти, чи евакуювалися власники. Обов'язково хотілося б чути інформацію про те, що будинок не одноповерховий, а двох-трьохповерховий. Це важливо для диспетчерської служби, для того, щоб прийняти правильне рішення про направлення необхідної кількості техніки. Також бажано повідомити, які там під'їзні шляхи. Можливо, сказати, що стоїть якась машина там на дорозі, і треба їхати не з того боку, а з іншого. Тобто, хотілося б більш такої інформації суттєвої отримати при повідомленні, для того, щоб її врахувати, і безпосередньо завдяки цій отриманій інформації була ефективність достигнута більша. Це дуже суттєво, як на мене. Валерій Петрович, ви можете гарантувати, що кожен виїзд розрахунку на пожежу не можна назвати таким, коли ваші фахівці, ваші співробітники не знають, працює там гідрант чи не працює? Якщо не працює, вони про це знають і відповідно всі
беруть, ну, ухвалюються всі методи і засоби для того, щоб, ну, ліквідувати пожежу навіть при непрацюючому гідранті. Я хочу сказати, ще раз повторити те, що я вже говорив, що наші люди реально знають ситуацію з гідрантами. Результати ці досягаються шляхом проведення цих перевірок, про які я казав, сезонних. Далі ця інформація є в вигляді електронної карти. І ще є в кожному автомобілі планшет вододжерел, в якому також є інформація. І отримавши інформацію від диспетчера, що по такій-то вулиці знаходиться такий-то гідрант, начальник караула ще може взяти планшет, відкрити, чітко подивитись, як туди краще під'їхати, з якої вулиці заїхати. Тобто в нього ця інформація ще є і візуальна. Тому, да, ми реально маємо інформацію і можливість зараз отримувати таку інформацію в шляху слідування до місця пожежі. Також в цей же час керівниками, в тому числі я отримую зразу повідомлення про те, що пожежа, і начальник частини, і начальник загону. Також вживаються заходи, якщо у нас є інформація, що це в нас же є в місті, ще я повинен сказати, ряд мікрорайонів, кварталів, де наш начальник управління порушив питання. Ми зараз також працюємо з владою, де взагалі водопостачання тільки побутове для мешканців, а джерел протипожежного зовнішнього водопостачання взагалі не существує. Я просто, до речі, хочу зауважити, що Валентина Давидчук сказала в телефонній розмові мені, що вони теж розглядають цю програму, і вона буде затверджена, про встановлення нових гідрантів додатково саме в тих районах, де взагалі їх не було до цього часу. Ви згадали про гідрант, який був накритий кіоском частково на Ковалівці на ринку. Якісь практичні наслідки це мало після того, як пожежу загасили? Тобто, чи кіоск прибрали, чи ви написали керівництву ринку, що шановні, його тут не має бути? Звернулись до керівництва, звернулись до власників, подвинули цей ларьок і забезпечили можливість накрутити колонку. Там для цього всього-навсього потрібно було там на півметра його здвинути. Ні, просто я до того веду, що чи всі мафи, всі ларьки встановлюються там і так, щоб не заважати не тільки вашій службі, а будь-які інші. Я думаю, що це не навмисно робиться, але що це взагалі люди не враховують, коли встановлюють свої ларьки ночі, як це буває іноді, і все інше, ви знаєте, то, мабуть, вони цього не хочуть, я так думаю, тому що їхнє майно також може потім постраждати, якщо буде потреба його гасити. Тому я думаю, що це неосознано, а від незнання. Тому хочу сказати, користуючись можливістю, що відповідно до будівельних норм передбачається установка колодязів пожежних гідрантів на відстані не далі, ніж 2,5 метра від проїжджої частини і не ближче 5 метрів від будівель. Це дуже легко запам'ятати і дотримуватись. Якщо 5 метрів буде вільного простору, то це буде достатньо для того, щоб наш автомобіль міг бути встановлений на вододжерело, брати звідти воду і подати її на гасінь. Як ви реагуєте на ті випадки, коли постраждалі від пожежі потім звертаються з претензіями, от я не знаю тільки до кого, до вас, до міської влади, ну, мабуть, що до пожежників в першу чергу. Хто має нести відповідальність конкретно, ну, якщо мова йде про те, що був несправний гідрант, наприклад? Тобто це впливає на успішність гасіння пожежі чи не впливає? Я можу сказати, що нами вживаються всі заходи для того, щоб іншим шляхом організувати гасіння пожежі таким чином, щоб цих тяжких наслідків не було. Тобто залучаються додаткові сили, засоби і організовується гасіння шляхом підвозу води безперебійної подачі з залученням спеціальної техніки. У нас є також поливомиюча машина, яка стоїть в підрозділі, ми також її пристосували для як цистерна, того, щоб так? Вона... Да, тобто водовозка, просто кажучи, в якій є насос і яка вивозить 5 тонн води. Є можливість залучити цю машину при потребі. От як ми знаємо, що у нас буде можливий перебій води в зв'язку з тим, що є проблема, от район не неісправні гідранти, будемо казати, а той район, де взагалі цих гідрантів просто нема. Туди ця машина направляється зразу ж вслід за черговим караулом, підвозить ці 5 тонн води і також надає якби додаткову допомогу в забезпеченні пожежогасіння. Також, якщо це в денний час, то в нас є співпраця із ОКВП Дніпро-Кіровоград. Ви теж знаєте, що в них є там водовозки, які також вивозять воду в кількості 5 тонн. А ви не спроможні оперативно реагувати на виклик? Тобто це вони не пожежники, в них немає норматив. Ми оперативно реагуємо. Виїжджає вся наша техніка більш ніж достатньо. Але ми можемо ще звернутися до них. В процесі гасіння пожежі? Так точно, і бували випадки, коли вони ще нам надавали на всякий випадок, під'їжджали їхні машини, які чергували
реагували, ми їм потім дякували, і вони від'їжджали. А бували випадки, що вони також зливали воду і допомагали нам безперебійно погасити певну пожежу. Тобто в цьому плані є співпраця. Але ми на це не покладаємось, тому що це тільки в денний час реально, в нічний час їхні водії не чергують, не працюють, і це не є догма від вирішення проблем. Коли ми готувалися до програми і вивчали тему гідрантів не тільки в Укропивницькому, ми побачили кілька цікавих прикладів, як це реалізовується в інших містах. Гідранти. Давайте подивимось, як вони можуть виглядати, в принципі. Ці гідранти всі наземні. На відміну від Кропивницьких, вони у нас розташовані під землею. Просто така, знаєте собі, архітектурна краса, яку мешканці або муніципалітети місцеві просто стилізували дуже, дуже класно і дуже красиво. Чому в нас немає подібних речей? Ну, я думаю, що, по-перше, наземних у нас все-таки кліматичні умови такі, що бувають досить високі мінусові температури, хоча конструкція такого типу гідрантів дозволяє їх експлуатувати і в таких умовах. Ну і, мабуть, я думаю, що свого часу це рішення було ще й пов'язано з тим, що наші люди відносяться до цих гідрантів. Ну, ви самі знаєте, що відбувається з люками на колодязях і з усім іншим. Тому, можливо, для того, щоб все-таки убезпечити їх і більш зробити недоступними для вандалів, тому їх використовують саме такі. Але це рішення давно приймалося, я точно не можу сказати, чим керувалось керівництво тоді міста. Ну, що були. У нас частково колись такі гідранти також були в місті. Може мешканець Кропивницького, для прикладу, поцікавитись, чи має бути гідрант розташований біля його будинку, чи це, вибачте, не його парафія, це вузько таке професійне знання, терміни, відстані наявності гідрантів в тому чи іншому районі. Чи цим можна поцікавитись, як, знаєте, колись, ну, у 2014 році цікавились мережею бомбосховищ у Кропивницькому, тому що тоді це справді було актуально. От про гідранти. Це можна запитати і до кого звернутись? Міська влада? Я думаю, що мешканці можуть поцікавитись і звернутись. Завжди на це вони отримають відповідь. Вони можуть звернутись до нас безпосередньо, до першого державного пожежного рятувального загону, який знаходиться на вулиці Волкова, 34. Можуть звернутись до нашого управління, до оперативно-координаційного центру. І також можуть звернутись до технічного відділу ОКВП Дніпро Кіровоград. Дана інформація не є там якоюсь недоступною для когось. Навпаки, я вважаю, що кожен мешканець, який турбується про своє майно, має знати, де цей гідрант знаходиться, і це буде набагато краще. Для того, що якщо буде потреба, він буде, навіть зможе підказати, якщо, не дай Бог, буде такий випадок, що необхідно його швидше знайти, якщо це випав сніг або ще інше, щось відбулося. Тому що є передбачено державними стандартами розміщення показчиків пожежних гідрантів на будівлях, але в деяких випадках їх знімають, демонтовують, ламають, викидають. І таким чином також ускладнюється якби пошук цих гідрантів. Але наявність би показчиків на цій будівлі приватній сприяла би тому, щоб швидше був знайдений гідрант. Дякую, Валерій Петрович. З Валерієм Жиліном, начальником Кіровоградського міськрайонного відділу ДСНС, ми сьогодні обговорювали тему, чому не всі пожежні гідранти поки що працюють у Кропивницькому. Вже за рік ситуація обіцяє кардинально змінитись. Це була тема дня. Дякую, що дивились.